Після того, як я зняла відео про круасан, дуже багато повідомлень, запитань про те, а як їсти круасани з начинкою зверху, або Danish pastries, як їх їсти? Або як їсти макаронс без кетчупс. В такому разі ми розрізаємо булочку навпіл. Або на четвертинку, як вам хочеться. Беремо в ручки і їмо. Ви часто питаєте, як їсти яблуко або apple, хто як каже. Тут треба бути дуже уважним, запам'ятовуйте. Беремо яблуко в праву руку, так міцно, щоб воно не випало. А то буває такі щось, ми так крутимо, ой, а як це так сталося? А от коли міцно тримаємо, тоді все окей. Берете і підносите яблуко до обличчя, щоб обличчя і яблуко зустрілися. І от коли ви вже почуєте запах яблука, відкриваєте рот на розмір укусу. Не більше, не менше. Підтягуєте ближче яблуко і зводите зуби, щоб вони зустрілися. Далі починаєте пережовувати. Спробуйте, це дуже смачно. Записуйтесь на мій курс «Ніхер робить 2024».